Полтавський завод газорозрядних ламп. Колись найсучасніше підприємство Полтави. Тут, кажуть, раніше стояла черги такі по 100 метрів різних посланців, починаючи від Прибалтики до Киргизії, щоб купити полтавські газорозрядні лампи. Ну, зараз самі бачите, що тут робиться. Оце була головна прохідна. Як там в Радянському Союзі співали в пісні. Та заводська проходная, що в люди вивела мене. Оце вона і є. Да.